хочу сказати чесно, що сьогодні силові структури не здатні оперативно взяти під контроль ситуацію в Донецькій і Луганській області. Які причини для цього? Головна причина, безумовно, те, що самі силові структури, підрозділ МВС, Служба безпеки в цих регіонах, в першу чергу, мається на увазі Донецька, Луганська області, не здатні виконувати покладені на них обов'язки щодо захисту громадян. Вони безпорадні в цих питаннях. Більше того, деякі з цих підрозділів або сприяють, або співпрацюють з терористичними групуваннями. Наступна проблема – це достатньо велика кількість місцевого населення, обдуреного російською пропагандою, яка підтримує терористів і сприяє як захопленню адміністративних будівель, так і дестабілізації ситуації в регіоні. Ми знаємо з вами за досвідом Майдану, що при наявності достатньо великої кількості людей силові заходи неефективні. Саме з такою ситуацією стикнулися наші силові структури. Я не виправдовую їх неефективну діяльність. Але ті проблеми, які ми маємо в цих регіонах, впливають на те, що поставлені задачі мною щодо повної локалізації терористичних групувань, щодо знищення терористів, досі не виконані.